Якщо ви просто подивитесь, скільки карет медичної допомоги прибуває щогодини до 22-ї інфекційної, то ви побачите, що це величезна кількість. У Харкові і обласні, і міські лікарні переповнені хворими на ковід. Через це пацієнтів відправляють на лікування в область. За словами Кучера, наразі до двох медзакладів регіону перевезли 13 людей. Також він повідомив, що триває процес створення 600 нових ліжок в лікарнях Харкова. Вводяться додаткові дві лікарні залізничні. І зараз залізниці присутні представник, який відповідає за лікувальні заклади з Укрзалізниці тут, в Харкові, і вони обговорюють питання з моїм профільним заступником, а також з представником НСЗУ щодо укладення цих договорів. Після того, як договори будуть укладені, я сподіваюся, що на це піде там 2-3 дні. Також Кучер сказав, що обговорюється питання щодо пришвидшення ремонту в офтальмологічному відділенні Харківської обласної клінічної лікарні, де також зможуть приймати пацієнтів з коронавірусом. Крім того, зростає і кількість хворих з важкою формою ковід. Якщо раніше ми констатували там 500-600, і це були там 70% це люди, які переносять доволі просто там хворобу в легкій формі, то зараз відсоток людей, які тяжко хворі, їх більше, значно більше. Триває процедура закупівлі ще однієї кисневої бочки, а також 400 кисневих апаратів. У нас будуть створюватись бригади, які будуть на дому фактично обслуговувати хворих. І ми ж закуповуємо для цього відповідно кисневі концентратори, якими можна буде користуватись на дому. Чиновники також обговорюють проведення масового тестування харків'ян. Для цього на Майдані Свободи можуть встановити намети з обладнанням. Антон Милановський, Олексій Жучков, медіагрупа «Об'єктив».